Запліднення – героїчна епопея одного сперматозоїда, який подолав безліч перешкод, щоб поєднатись в єдине ціле з яйцеклітиною і дати початок новому життю. Це історія про кожного із нас. Під час статевого акту, процесі еякуляції, близько 300 мільйонів сперматозоїдів попадають в жіночу піхву. Невдовзі після цього мільйони з них витечуть назовні або загинуть в кислотному середовищі піхви. Проте, незважаючи на це, багато з них виживають завдяки захисним елементам рідини навколо них. Потім сперма повинна пройти через шийку матки, яка відкриває доступ до матки. Зазвичай вона щільно закрита, але під час овуляції вона буде відкритою декілька днів. Сперматозоїди проходять через цервікальний слиз, який став тоншим і більш водянистим, щоб полегшити їм шлях. Опинившись в шийці матки, сперматозоїди продовжують своє плавання безпосередньо до матки. Мільйони загинуть в спробі подолати слиз. Деякі залишаються позаду, застрягши в складках шийки матки. Всередині матки м'язові скорочення допомагають сперматозоїдам на їх шляху до яйцеклітини. Проте резистентні клітини імунної системи жінки знищують тисячі сперматозоїдів, помилково приймаючи їх за ворожі чужорідні тіла. Потім половина сперматозоїдів рухається до пустої фалопієвої труби, а інша половина попадає в маточну трубу, яка, власне, містить незапліднену яйцеклітину. На цей момент сперматозоїдів залишилося лише декілька тисяч. Всередині фалопієвої труби крихітні віки рухають яйцеклітину в напрямку матки. Щоб продовжити свій шлях і досягти яйцеклітини, сперматозоїди повинні перебороти зустрічний рух. Деякі з них заплутуються у віках і гинуть. Під час цієї частини подорожі хімічні речовини статевого шляху викликають зміну мембрані, яка покриває головку сперматозоїда, наслідок чого він стає гіперактивним і починає швидше рухатись до пункту призначення. Врешті-решт сперматозоїди досягають яйцеклітини. Із 300 мільйонів сперматозоїдів спочатку тільки декілька десятків залишається живими. Яйцеклітина покрита шаром захисних клітин, які мають назву корона радіата або променистий вінець. Сперматозоїд повинен проникнути через цю оболонку, щоб досягти зовнішнього шару яйцеклітини – зони пелюсіда, що утворена з вуглеводів і білків. Коли сперматозоїди досягають цієї оболонки, вони прикріплюються до спеціалізованих рецепторів на її поверхні, що є сигналом для акросоми випускати травні ферменти, які допомагають сперматозоїдам подолати цей захисний шар. Всередині зони пелюсіда є вузький, заповнений рідиною простір, що міститься неподалік внутрішньої мембрани яйцеклітини. Найперший сперматозоїд, який встановив з нею контакт, запліднює яйцеклітину. Після ризикованої подорожі і всупереч всім перешкодам, тільки єдиний сперматозоїд прикріплюється до клітинної мембрани яйцеклітини. Протягом декількох хвилин їх зовнішні мембрани зливаються, і яйцеклітина приймає сперматозоїд всередину. Ця подія спричиняє зміни в оболонці яйцеклітини, що не дозволяє іншим сперматозоїдам прикріпитись до неї. Після цього яйцеклітина випускає речовини, які відштовхують решту сперматозоїдів від себе, і її оболонка стає непроникною для запліднення. Міру поширення реакції по її поверхні зона пелюсіда твердішає, зупиняючи сперматозоїди невдахи. Сперматозоїди зовні яйцеклітини вже не можуть прикріпитись до зони пелюсіда. Тим часом всередині яйцеклітини розкручується щільно упакований генетичний матеріал батька. Навколо нього формується нова оболонка, утворюючи чоловічий пронуклеус, попередник ядра. Всередині нього генетичний матеріал перебудовується в 23 хромосоми. Материнський генетичний матеріал, активований злиттям сперматозоїда з яйцеклітиною, завершує поділ у вигляді жіночого пронуклеуса, який також містить 23 хромосоми. Як тільки жіночий і чоловічий пронуклеуси сформувалися, павутиноподібні нитки, які називають мікротрубочками, притягують їх одне до одного. Два набори хромосом об'єднуються, завершуючи процес запліднення.
цей момент і виникає унікальний генетичний код, який зразу ж визначає стать, колір волосся, очей і сотні інших ознак організму. Це нова і єдина клітина – зигота, що дає початок новому людському організмові. А тепер війки фалопієвої труби обережно рухають зиготу до матки, де вона буде імплантована в її слизову оболонку для подальшого росту і розвитку протягом наступних 9 місяців, аж до моменту народження.